Медичним працівникам прикарпатських лікарень передали понад 30 тисяч масок, 6,5 тисяч костюмів, майже 3 тисячі комбінезонів біозахисту та 8 сотень бахіл. Кожен день люди, працівники медичні, лікарі перебувають в зоні нараження на небезпеку, і тому цей захист для них дуже важливий. Це впевненість завтрашньому дню, що у нас будуть працювати, надавати медичну допомогу пацієнтам, лікарі здорові, впевнені в тому, що вони мають надійний захист. Голова облдержадміністрації Віталій Федорів каже, що на даний час лікарі повністю забезпечені засобами індивідуального захисту. Вчергове отримали на цей раз одну з найбільших партій захисних костюмів, масок. Вони будуть розподілені на наших 12 лікарень, перших, які визначені в першій лінії для лікування COVID-19 і також для Центру екстреної медичної допомоги, для того, щоб бригади були повністю обладнані і мали весь засоби захисту. Теж хочу сказати, що на даний час наші заклади заповнені, щонайменше на місяць цього запасу ми маємо. Крім того, департамент охорони здоров'я здійснює постійний щоденний моніторинг стану таких запасів. Засоби захисту використовують і в лабораторіях, де в середньому щодня проводять до 200 ПЛР-діагностик щодо коронавірусної інфекції. Головний державний санітарний лікар області Руслан Савчук каже, що готові проводити і більше досліджень, та не вистачає людей. Основна маса досліджень лягає все-таки на обласний лабораторний центр, на нашу лабораторію вірусологічну. І решта там менша частина досліджень проводять обласна клінічна інфекційна лікарня та обласна клінічна лікарня. База матеріально-технічна наша дозволяє робити і більшу кількість досліджень, які ми сьогодні проводимо. Але нам бракує в якійсь мірі ще фізично тих вірусологів, які сьогодні десь могли б у нас працювати. Ми працевлаштували вже до себе додатково із приватних клінік, теж є лаборант-вірусолог. Також вже в себе на місці перерозподілили спеціалістів з інших лабораторій, які працюють безпосередньо вже по вірусологічній лабораторії, проводять ці дослідження. Але якщо було б ще зайва 2-3 пари рук, фізично, скажімо так, ми могли б проводити ще більшу кількість досліджень. Тетяна Куліковська, новини на Суспільному, Прикарпаття.